Ми провели традиційний голос. Одеса втратила історичну можливість прийняти матч Ліги Чемпіонів. Як стало відомо ведучим ютуб-каналу «Та то таке», донецький «Шахтар», як місце проведення матчу відповіді кваліфікації Ліги Чемпіонів проти Монако, розглядав стадіон «Чорноморець». Зазвичай матчі Єврокубків гірники проводять у Києві на Олімпійському. Але у 20-х числах серпня головна арена країни зайнята під концерт до ювілею Незалежності України. Втім, стадіон в Одесі швидко програв конкуренцію харківському «Металісту». Причина, звичайно ж, стан газону після численних концертів на Чорноморці. Косметический ремонт стадиона в Харькове, ну, оставлял некие сомнения в сроках успеваемости. Поэтому запасным аэродромом была Одесса. У «Шахтера» это как бы такой популярный маршрут. Вообще популярный маршрут у нас летом в нашей стране последние годы. Но, куда же футбольной Одессе до монатиков с коржами и дансполом 90-х? Поле было убито до такого состояния, что Одесса отпала моментально, а харьковчане увеличили свой напор по части косметического ремонта. Поэтому, таким образом, мы родной город остался без Лиги Чемпионов, увы и ах. Утім, «Шахтар» усе ж таки зіграє на одеському стадіоні. Буде це вже в суботу о 19:30. Суперник, певна річ, місцевий «Чорноморець», який зіграє першу гру в сезоні на власному полі.